Ким захоче, тим і стане. Головне, щоб був здоровий, так? Це точно. Ну, судя по тому, скільки він спить, він у мене пожарником буде, їй-богу. Він уже здає на ці сутки спати. Так багато відпочинку малому Дмитрику потрібно, аби набратися сил. Ще 2 місяці він мав би бути в животику мами, але життя почало випробовувати його завчасно. Казали, що може родитися дитяна таке, як треба. Ну, у нас всі були аналізи хороші, після цього у нас пішла така трохи важкувата вагітність, тому що то йому ставало погано, то ще щось, то маловіддя було. Ну і в итоге він родився на 29-му тижні. Після народження малюк не міг самостійно дихати. Його вага була менше, ніж 1,5 кілограма. Їжу Дмитрик отримував через катетер. Щойно хлопчик почав одужувати, жахлива новина приголомшила батьків. Його вже перевели з одної реанімації на другий етап. Тобто там, де можна з ним було лежати. Йому зробили УЗІ серця і сказали, що у нього тромби, що треба срочно їхати. Два тромби утворилися через голку центрального катетера, яка понад місяць стояла у тілі Дмитрика. На початкових етапах кров'яний згусток розчиняють ліками. Та у випадку сім'ї Королюк було запізно. Це серце Дмитрика, праве та ліве передсердя. Майже всю камеру правого займає кров'яний тромб. Трішки менший, але більш рухливий та небезпечний у лівій камері. Якщо тромб відривається, настає моментальна смерть. А коли його частинки потрапляють в інші органи тіла – інсульт. Клітини відмирають, і дитина назавжди може залишитись інвалідом. Ми почали шукати за кордоном клініки. Потім, тому що дзвонив Житомир, ну, в українські, київські клініки, ніхто його не хотів брати. Поки шукали, це таке масово тоді взяло. Мама Дмитрика каже, тиждень малюк провів у столичному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Та лікування не дало результату. Лікарі не взялися оперувати немовля з такою вагою. Нічого не хотілося, руки опустилися, але стоїло таки зайти до нього і його почухати за ту щоку таку здорову. Він починає улибатися, якщо його за щоку чухаєш. Зразу розумієш, за що ти борешся. Після відмови медиків батьки почали шукати закордонні клініки. Зовсім випадково в переліку іноземних знайшли Український інститут серця. На сайт прийшло письмо з проханням про допомогу. Мама там як змогла написала її проблеми, але я зразу дала свій номер телефону, тому що дуже багато в мене було питань. Консиліум лікарів тривав менше години. Того ж дня Дмитрика прооперували. Така можливість, що навіть під час уже операції з цими тромбами щось станеться, або під час того, як ми їх будемо видаляти, ми будемо їх брати, ми будемо їх тягнути. І фрагментні кусочки можуть від'єднатися, знаєте, і кудись попасти. 19 хвилин з 4 годин операції Дмитрик був у стані штучної клінічної смерті. Температура дитини знижується до 19 градусів. І зупиняється взагалі дихання, серцебиття, апарат штучного кровообігу. На деякий час він досить короткий для того, щоб хірург зміг видалити всі тромби і не було відсіву в інші органи. Цього року лікарі Інституту серця врятували життя 6 малюків з діагнозом тромбоз. Найменший дитинок, який був прооперірований в нашому інституті, важив всього 600 грам. Вот совсем недавно был тоже уникальный случай. Мы оперировали ребенка весом меньше килограмма. Дмитрик став 7-м у списку. Відтепер на нього чекає довга реабілітація. Проте його життю вже нічого не загрожує.